Доброго дня, на годиннику 17:00 в ефірі інформаційний випуск. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Хмельницький обласний лабораторний центр від сьогодні розпочав проводити дослідження на COVID-19 серед усіх, хто хоче пройти тестування. Про це розповів виконуючий обов'язки директора державної установи Хмельницький обласний лабораторний центр МОЗ України Олег Балашов. За його словами, тестування коштує 836 гривень. Додає, пройти його у державній лабораторії може будь-хто без направлення лікаря. З чого складається ціна дослідження методом ПЛР у Хмельницькому та яка процедура, ви дізнаєтесь у нашому сюжеті. Наразі він готується до ефіру. Подробиці о 19:00. На Хмельниччині станом на цю годину зафіксовано 2 нових випадки захворювання на COVID-19. З них по одному у Дунаєвецькому та Летичівському районах. Про це Суспільному розповіла директорка Департаменту інформаційної діяльності Інна Михайлова із посиланням на інформацію обласного штабу з ліквідації надзвичайної ситуації. Всього в області від початку пандемії зафіксовано 930 підтверджених випадків COVID-19. Одужало 792 особи та зафіксовано 22 летальних випадки. У Хмельницькому розпочали прийом заявок на ремонт та утеплення багатоповерхівок у рамках програми співфінансування та енергодім на наступний рік. Про це Суспільному розповів начальник управління житлово-комунального господарства Хмельницької міської ради Василь Новачок. За його словами, у рамках програм мешканці оплачують лише частину ремонтних робіт будинку, у якому проживають. Решта виконується за кошти, які беруть із місцевого та державних бюджетів. Чим старший будинок, тим менше доведеться вкладати у ремонт мешканцям багатоповерхівки. Як діють програми і що потрібно зробити, аби стати їх учасником, далі у сюжеті Валерії Ковальчук. Будинку за адресою проспект Миру, 93, вже понад 30 років. Перед тим, як робити ремонт у будинку, мешканці вступили в програму енергоефективності з утеплення багатоповерхівки, розповідає управляюча будинком проспект Миру, 93, Раїса Покало. Першим етапом була заміна вікон в під'їздах на пластикові. Це теж є енергозберігаючий такий момент. Потім ми провернули велику роботу з співвласниками для того, щоб провести роботу утеплення. Жінка згадує, що найважче було проводити роботу із співмешканцями будинку, аби зібрати необхідну суму коштів. Люди не вірили в те, що можна здійснити таку глобальну роботу. Прийшлося переконувати, і були представники управління житлово-комунального господарства, які пояснювали, що це все-таки бувається капітальний ремонт будинку для їхнього будинку і для співвласників. Раїса Покало додає, переваги проведеного ремонту не забарилися. Ми зараз менше платимо за тепло в опалювальний період. У нас зараз комфортна температура в усіх квартирах нашого будинку. Раніше було так, південь був дуже жарко, ці кутові квартири були дуже холодно. А зараз навіть люди підходять до мене і дякують, кажуть, що вони вперше відчули тепло в квартирах. Про переваги каже й мешканець будинку Володимир Разуваєв. Восени, коли опалення ще немає, дощі йдуть і холодно, у людей колись була сирість. Навіть робили додаткові стіни собі в воду. Зараз цього немає. Взимку, коли холодно на вулиці, будинку стало тепліше. Це вже незважаючи від того, наскільки там рівень опалення є. Люди дуже швидко відчули всю користь від цього. Це небо і земля. Регіональний консультант державної програми Фонд енергоефективності України Юрій Лягутко говорить, аби стати учасником програми, необхідно зібрати пакет документів. На сайті Фонду енергоефективності є наведений перелік документів, необхідних для подачі заявки в програмі енергоефективності «Енергодім». Основними є проведення енергетичного аудиту з виготовленням енергетичного сертифікату будинку та витяг з протоколу загальних зборів, на яких мешканці затвердять заходи з енергоефективності. Мешканці будинків, яким по 50-60 років, фінансово не зможуть оплатити ремонти своїх будинків. Для цього міською владою і були запущені програми співфінансування та енергодім, розповідає начальник управління ЖКГ Хмельницької міської ради Василь Новачок. Для найстарших будинків, будинків понад 50 років, відшкодування
становитиме 80% з міського бюджету, 20% з бюджету мешканців. Пропонуємо людям утеплювати будинки по програмі «Енергодім», яка частково буде співфінансуватися з державного бюджету. Василь Новачок радить найперше мешканцям визначитися, які саме ремонтні роботи потрібно робити у їхньому будинку. Потім знайти підрядну організацію, чи то управляючої компанії, чи то в управлінні ЖКГ, яке б порахувало їм, скільки цей ремонт може їм коштувати. А відтак порахували, скільки буде коштувати частка для будинку і частка кожної квартири. Коли люди чітко розуміють свою частку, вони можуть збиратися на збори і вже приймати рішення про те, чи робити і чи зможуть вони його оплатити. Після того, як 50% мешканців будинку погодяться на капітальний ремонт, пишуть лист на міського голову для того, щоб дозволив взяти участь у програмі співфінансування. Якщо цей лист буде адресований до 1 червня поточного року, то кошти на капітальний ремонт будуть обов'язково зарезервовані за цим будинком. І до кінця року ремонт буде здійснений. Валерія Ковальчук, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький. Це остання інформація цього випуску. Більше новин дивіться на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось!